Змагання стартували на стадіоні «Зірка». У спортсменів низка завдань. Вони долали смугу перешкод, бігали на дистанції 1,3 кілометри. Продовжили змагатись на факультеті фізичного виховання. Кожен вид змагань під пильною увагою суддів. Дуже цікавий, змістовний захід, дуже гостеприємне місто, зала, в яких проводили стадіон. Подякувати всіх, хто присутній, як учасників, суддів, організаторів. Участь у змаганнях взяло 10 команд. Дуже приємно те, що є волейбольний м'яч в цих змаганнях. Там, де є м'яч, там є динаміка, є азарт, є вміння грати в команді. Тому рівень волейболу підвищується. Команди, фінал вдався, тому що команди налаштувались на гру. Тривали перегони 2 дні. Співробітниця обласного управління з надзвичайних ситуацій Марія Зеленяк перемогла у кросі на 1000 метрів серед жінок. Хороша підготовка, молодці організатори. Подумали о спортсменах, подарки, от медалі, грамоти, кубки. Результатом своїм довольна? Звісно, довольна. Перше місце, куди ж вище. За рішенням суддів, третє місце зайняли представники Нацполіції в області. Друге місце посіли бійці 3-го полку спецпризначення імені Святослава Хороброго. Перемогла ж команда обласного управління Служби безпеки України. Інна Собівчак, Олексій Горак, Катерина Савінова. Телевізійні новини СІБІН.